15 грудня 2019 року, у неділю 26-ту після П'ятидесятниці, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у трапезному храмі преподобних Антонія і Феодосія Печерських Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Благословенно царством Отця і Сина і Святого Духа, нині присно і во віки веков. Господу помилуй, Господи помилуй. Його блаженство співслужили намісник лаври, митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, архієпископ Бучанський Пантелеймон, єпископ Баришівський Віктор, а також братії обителі у священному сані. За богослужінням молились парафіяни, паломники Києво-Печерської лаври та студенти Київської духовної академії семінарії. Во время оно, чоловік некий приступи ко Ісусу, іскушає Його і глаголя, учителю благий, що сотворивши в отвечний наследу своєму, речеше йому Ісус, що мя глаголіш і благом, ніхто же благо, токмо єдин Бог. Після читання Святого Євангелія предстоятель звернувся до присутніх вірян зі словом проповіді. Пусть Господь допомагає нам правильно розпоряджатися тими благами, які Бог нам дає в наші руки. Це не повинно бути в якісь счета там, мільярдні. Це може бути какое-то небольшое, какое-то имущество, и человек на него лег и никому не отдает. Он же держится за него, забыл про Бога, он тут на нем лежит. Это уже привязанность, это уже кучка, это уже мешает нам спасаться. Бог дает нам благо для того, чтобы мы ими пользовались. Если есть лишние, ненужные, отдать тому, кто нуждается в этом. Тогда мы будем правильно распоряжаться своими благами и стараться жить благочестиво по заповедям Божьим. И тогда мы выпросим у Бога себе самый великий дар, дар вечного спасения во Христе Иисусе Господе нашим, который от нас слава, честь и поклонение, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Під час літургії були піднесені сугубі молитви про мир в Україні та про єдність православної церкви. За богослужінням було звершено дві хіротонії – священницьку над дияконом Сергієм Білоусом, студентом 4-го класу Київської духовної семінарії, та дияконську над Ігришій Миколаєм, студентом 2-го курсу магістратури Київської духовної академії. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.